Так, вітаю, Мар'яно. Зараз на вулиці Хрещатик перебуваємо, і тут, мені здається, ситуація навіть стає така спекотніша. Мітингувальники тут залишаються, їх тут близько 300, і Хрещатик, вулиця Хрещатик залишається перекритою, перекрили її близько 12-ї години. Звісно, що швидку допомогу правоохоронців, а також громадський транспорт пропускають, але більше нікого. Ну, а водіїв, які хотіли проїхати Хрещатиком, скеровують правоохоронці на інші об'їзди, і вони, власне, стежать за всією ситуацією, тому що акція була анонсована. Власне, періодично чуємо такі гучну мелодію, якусь таку не дуже веселу, а також були, бачили, навіть є такі шумові гранати, перепрошую, димові такі гранати були різнокольорові. І, власне, акція продовжується з самого початку, з самого ранку. Вона сьогодні відбувалася. За 7:30 мітингують сьогодні так активно інвестори банку «Аркада». О 7:30 поїхали до резиденції президента у Конча-Заспу. Очікували, це був автомітинг, там близько 50 автівок туди поїхали. Очікували, що все-таки з кортеджем Володимир Зеленський буде приїжджати, зупиниться біля них та, власне, розкаже, як далі, можливо, діяти буде, можливо, щось підкаже. Однак ні, кортеджу ми не побачили. Автомітинг приїхав сюди до адміністрації міста, а паралельно з тим відбувся також і піший мітинг. Зустрілися близько 150 інвесторів банку «Аркада» вже біля офісу президента, і вже там вимагали від Володимира Зеленського звернути увагу на їхню проблему, на проблему недобудов їхніх будинків, і вимагали, власне, щоб він звернув на це увагу і вирішив цю проблему. Ну, а потім уже всі разом вони зібралися тут біля адміністрації міста. Що вимагає детальніше, давайте послухаємо. До конца ноября должны были огласить результаты аудита всех строек, недостроек «Аркады», и предложить варианты, как это можно все достроить. То есть у нас, конечно, есть свое видение, то есть ресурсы, которые позволяют достроить, чтобы это не легло на бюджет Киева. Да? Это застройка Осокорков центральных, это огромный участок, да, с которого может быть прибыль, которая пойдет на достройку. Возможно, такой-то микрокредит. То есть, в общем-то, это все можно решить без какого-то вот особого влияния на бюджет. Призначення нового забудовника, хто буде добудовувати 39 будинків, вимагають гарантії добудови будинків без доплат з боку інвесторів, тому що інвестори вже оплатили 100% вартості квартир. Це наші вимоги на сьогодні. Такі вимоги, навіть пропонують деякі способи вирішення цієї проблеми. А я ж нагадаю, що інвестори банку «Аркада» насправді так активно мітингують із травня місяця. Вони оголосили тоді безстрокову акцію. А власне, от проблеми такі почалися забудовником ще близько десь півтора роки тому. Тоді заморозили все його будівництво. А це, на хвилиночку, майже 40 будинків. Це 12 тисяч інвесторів. І вони, власне, залишилися без свого житла. Деякі з них навіть заплатили повну вартість за своє житло і зараз просто в очікуванні незрозуміло чого. Це три ЖК на лівому березі: Еврика, Патріотика та Патріотика на Озерах. От на останньому навіть немає ще стін, там така стадія котловану. Сьогодні знаємо, що у серпні місяці також банк «Аркада» вже визнаний не платоспроможним, а в вересні місяці оголошений аудит, і, власне, мають вирішуватися зараз оці всі питання, хто ж буде добудовувати ці всі будинки. Звісно, що інвестори вимагають, аби їх добудували без додаткових оплат для тих, хто вже заплатив 100% вартість за свою квартиру чи за кілька квартир, а для тих, хто ще має якісь фінансові зобов'язання, звісно, що він продовжить виплачувати. Власне, на цю всю ситуацію не міг сьогодні вже не відреагувати Віталій Кличко. Сьогодні він про це проговорив у своєму щоденному брифінгу і розказав, на якій же стадії цей аудит. Давайте послухаємо. Зараз результати аудиту на розгляді в МВС, СБУ та Нацбанку. Протягом 2 тижнів буде запропонований алгоритм добудови житла для обшуканих інвесторів. Ми не залишимо людей сам на сам з ситуацією, в яку вони, на жаль, потрапили. Ну, а люди, власне, продовжують тут мітингувати, не знаю,
знаю, чи чули вони цей брифінг, але вони, власне, очікують і вимагають, аби Віталій Кличко сам особисто до них вийшов і, власне, вже оголосив результати аудиту. Ну, от так от акція продовжується, Хрещатик залишається перекритим. Будемо бачити, як це все буде відбуватися далі, колеги.